Слідки 50 матчів. Оля, браво, олімпійці! На гору Женя Новоличкий у нас передує початку сьогоднішнього протистояння. Сергій Політило, капітан матч української ФБТ-ліги, став для нього 200-м вже на цьому рівні. Відзначив він круглу дату. Ну і через це... Донеччани дуже і дуже впевнено, провівши просто фантастичний другий тайм. Ну і Ігор Куновський сьогодні намагатиметься, очевидно, зберегти ось ту хімію, яка була між його підопічними у другому таймі того матчу у Дніпрі. І зараз вже небезпечна атака вимальовується у футболістів у білій формі, у олімпійці. Ростободенко, його чергове підключення лівим флангом. Зараз передача в недодачу, але Завіський зберігає м'яч для своєї команди. Класно знаходить Пасіча на правому фланзі. Ну, це спроба удару, пускаю я, але... Ченко вкидає вперед на Шиндера, пас у центр на Нурієва. Передача не проходить, Цудько непогано одразу вперед. Шахат намагався відкинути на фланг і пройшла передача. Максим Тейшейра розганяється, Тейшейра зміщується у центр, Тейшейра тонку передачу віддає на Шахаба, але не встигає ось вона ворота. Так, проміжну інертність Беніто з точки зору атакувальних дій, взаємодіяти Шахаб правильно із Беніто. Шахаб із м'ячем зараз, Шахаб, удар! Забиває Олімпік! Забиває Олімпік! Небо з 9-й хвилині матчу, стримані емоції від коуча донецької команди. Який класний прохід! Я ще цього епізоду будемо дивитися. Ну, давайте дивитися, від кого м'яч залетів у ворота. Я так розумію, це рикошет від гравця Олімпіка. Максим Тейшейру м'яч влучає. І він перебував у положенні поза грою, про що нам продемонстрував попередній епізод. Тут все ж таки схиляюся до того, що процедура атестації українських арбітрів, згідно із протоколами УЄФА, вони мають відпрацювати певну кількість матчів саме в режимі офлайн. Ось сьогодні Катерина Монзуль є у VAR-фургоні, але працює офлайн. Але ще один удар! Пресингують футболіста Олімпіка, Тейшейра м'яч перехоплює, Тейшейра у штрафному, Тейшейра пас на Беніто, Беніто! Невдалий прийом у його виконанні, хороша позиція була, але далі розбирається, Беніто пробуває, блокують удар 22-го номера. І зараз це залишається поза кадром, але Луперенок просто виганяє всю свою команду на чужу половину поля, а у нас момент зараз Луперенок проти Шахаба. Змістовна, Єжов Сабо, Сергій Морозов працює там разом з Мирославом Небесником. Атака зараз уминає Коженов! Кичак, браво, Кичак, рятує. Дорошенко, він лише другий матч український в прем'єр-лізі проводить, абсолютно не виправдовує цей факт такого рішення, такої кваліфікації рішення арбітра, але це принаймні значно наображує якісь, поки ніхто не зустрічає його. Пасіч непогано в коридору, на півфланг, куди зміщується Беніто, Беніто на Шахаба! Не зміг жодного рішення Шахаб прийняти у цій ситуації. Тейшейра! Закидав таке враження. Не пробив і на Політило не відкинув, що, здається, і намагався зробити восьмий номер Олімпіка. Ну, далі м'яч до Тейшейра відлетів. Удар не хороший вийшов. Атака продовжується. Удар м'яч по стійку. Пролітає, Завійський б'є. Але трохи не влучає у площину. Що можна говорити, я думаю, про те, що гра повністю йде за планом головного тренера донецького колективу. Беніто. Беніто за меж штрафного б'є Беніто, а не влучає. Більше Шахаб захитіє, дуже і дуже активно працює, дуже-дуже добре кваліфіковано відкривається. Зараз Шиндер працьовує забігання Саківа. Простріл, моменту минає! Вдається його локалізувати. Тут кожен дуже кваліфікований, ну, з різних рівнів досвіду. Саків до штрафного майданчика суперника подальше скидає зараз Шиндер на Кожанова і ще один момент! Тут насправді був величезний ризик відправити м'яч у сітку власних воріт. Навіс від кута поля, удар Лопирьонка, апелюють футболісти. Минає щодо гри рукою, щодо пенальті, але арбітр ігнорує їх претензії. Максим Тейшейра розганяє контратаку Олімпіка. Це той простір, який потрібен донецькій команді. Беніто у центр в дотик, але встигає вийти Андрій Поповий. Все ж таки не йде, тому що м'яч правда в обличчі центральному захисника Олімпіка влучив. Ну і далі контрвипад. Скидка Беніто надто вдало. У нас тим часом момент біля воріт минає. Другий м'яч у сітці. Воріт опиняється. Шахаб. Він так і забиває. Так, він таки визначається забити м'ячем після кутового, поки роздивлялися на попередній епізод. Сегодня бой, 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 сегодня б
кермом братцем откубожить, передачі далі. Нурієв відкидає в дотик, Снежко на лівий фланг. М'ячем Саків, Саків навіс виконує, Кича грає кулаками, м'яч відлітає до Ткачука, удар з лету, але не влучає. Там Пиняшко коротко грає, знаходиться передача за війський. Зону на Шахаба, ну це класика Олімпіка в другому таймі. Продавив давай, Шахаб, давай, Шахаб! Давай, давай. Може, Олімпік вирішує сьогодні всі питання щодо переможців нашого. М'яч у ворота команди Минай забив Шахаб, номер 8 в Україні. Юридичний партнер клубу, адвокатське об'єднання GB Partners. Цей матч багато, які проблеми оголює зараз. На виході непогано зіграв. Ух ти, у нас забиває зараз Минай, але з офсайду. Величезними силами на стандарт прийшов Минай, це зараз знову може обернутися певною небезпекою. Пиняшко! Пиняшко у штрафному майданчику Олімпіка! Крутий дальній кут! Не влучає Пиняшко! Влади Матіч обігрався з Поповичем. Качук. Качук зараз втрачає м'яч. Каргбо запресингував його. Каргбо на себе бере. Але який варіант зіграти на Беніто? У команді Минай відбулася заміна. Замість Міслава Матіча, який грав під номером 44. На поле вийшов Дмитрій Павліш, номер 77. Політило! Чи буде добивання? Романовський сів на м'яч. Попередження, в принципі, не було сьогодні. У цьому плані гра доволі спокійна. Ну і дає свисток у підсумку. Олександр Шандор, фіксуючи Сентей Шейра із офсайду, але забив на 30-й хвилині. Гол його було зараховано.